Справа Стерненка, Квітний тишить свого головного фігуранта. Радикал спостерігає за її розслідуванням за іроничною посмішкою на обличчі. Івану Кузнєцову, якого зарізав націоналіст у травні позаминулого року, оголосили про підозру, як і іншому учаснику конфлікту з націоналістом Олександру Ісайкулу, якого Стерненко поранив ножем. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Сам радикал досі на волі. Причому останнім часом він знову поводить себе досить сміливо і розкуто щодо найвищих представників влади. На початку травня генпрокурор Ірина Венедиктова повідомила, що Стерненко написав на неї заяву до НАБУ про її нібито задеклароване майно. Сталося це після того, як вона спробувала зрушити з місця розслідування вбивства. Після цього генпрокурор повідомила про своє відведення від виконання повноважень у цьому провадженні через конфлікт інтересів. Сам радикал стверджує, що Ісайкул і Кузнєцов на нього напали, а він захищався. Слідство має вирішити, вбивство Кузнєцова було перевищенням необхідної самооборони чи навмисним вбивством. Наразі проведені за 2 роки експертизи вказують на другий варіант, проте в прокуратурі наполягають на додатковій експертизі. Якими критеріями?